Везде были. Скучили за Ливойченко, да? Дуже сильно. Дуже сильно. І ми скучили за вами, хлопці. Кого будемо благодарити? Ну, ми спеціально приїхали, щоб знову, вкотре, подякувати нашим друзям компанії «Спектр Агро». Ми вам дуже дякуємо за підтримку, і у вас дуже крута сільськогосподарська техніка. Дякуємо! А я особисто, Вова, хочу тебе, переходжу на російську, хочу тобі подякувати за твій флешмоб, оцей «Ідіть у», ну ти пам'ятаєш? Пам'ятаю, так. Завдяки цьому флешмобу в мене в селі вже були і Гройсман, і депутати, Ляшко 4 рази, да, так що дякую тобі за цей флешмоб. За такими вещами обращайтесь. Поїхали! Зустрічайте ВІП Тернопіль! Знову ВІПи на сцені! Камон! Так за вами скучали ми! І за ним, і за тим, що за ним! А тепер похлопайте нам! В партері, балкони, амфітеатр! Всі ряди усім вам ми скажем. Дай Боже вам, люди, здоровенькі були! Доброго вечора, Ліга сміху! Ех, ви знаєте, якщо чесно, відчуваємо себе як столітня бабця на зустрічі випускників. Ну, з першого сезону прийшли тільки ми. Да. Дійсно, останній раз ми виступали давно. Ще за Лірника. Да. Ностальжі. Добрий вечір, Київ! Володька, це що таке? Де ти взяв цей обладунок? А це мій дід в битві під Збаражем зняв з одного поляка. А? В мого деда були євробляхи. Ще задовго, як це стало модним, а? А на що ти його надів? А на всяк випадок, страховка. Знаю я цю вашу лігу сміху. Жорстко. Слухай, а ти такий нічого в цьому костюмі? Ти знаєш, я завжди мріяла про лицаря. Ага, а у кожного нормального лицаря має бути своя кобила. В смислі кобила? Кобила? Ти нормальний кобила? Ви, Тернопіль, давно не бачились, є що розказати, погнали! Останній фільм «Кварталу» ще не вийшов в прокат, а ми вже маємо для нього продовження. Где-то 10 лет назад я была известна как Бориса Привет. Зянча. Хочешь, пришей ее мутички? Я девушка трансгендер. Добре, що в цьому домі хоч у когось є яйця. В цьому небо я ти. Усі ми чули про робота Софія, яка дуже розумна і швидко вчиться. Отож, Софія після поїздки в Київ повернулася назад в Штати. От, все, повертаємо вам. Thank you. Робот Софія. Ротару в свої 70 дає двохгодинні концерти. Оце я розумію. Робот Софія. А це ваше барахло. Все, auf Wiedersehen. Давай, goodbye. Давай. Hello, Софія. Слава Україні. Треба казати героям слава. Чи ти москаль? Ні, героям слава. Та що ми сидимо? Давайте вип'ємо за зустріч. Ні, не о, мені не все равно, з ким ти п'єш віно. Нормальний шмурдяк. Софія, з тобою все нормально? Я передумала, більше не хочу знищити весь світ.
Тепер я хочу знищити весь світ, крім Олега Винника. Так, треба тебе виключити. Не получиться. Тепер я на газі. Молода вовчиця, спиться чи не спиться? Молода вовчиця. Є речі, про які дуже важко говорити, тому залишається тільки співати. Врятує світ і людей, і тваринок. Слова цілющі її лікують тіло. Нормальний курс, дешевий газ, весна. Зі слів її так буде, як прийде вона. Поплакала і знов фіалка розцвіла, під водами країну заляпала. Тигрюля молода, розплетена коса, з ровесницями краще балакала. Доброго вечора! Це екстрений випуск новин, і з вами я, Алла Мазур. Мер Тернополя, головний митник, губернатор і голова поліції. Ось справжній VIP Тернопіль. Хто ж тоді ось ці самозванці? І чому в одного із них в журі сидить кум? Проблема в одній команді чи прогнила вся система? Адже це просто жахіття. Кожного року в Одесі збираються сотні молодих людей. Їх як на ринку відбирають в сезон. Ми провели масштабне дослідження. 10 курей цілий рік дивилися Лігу сміху. Після чого половина з них перестали нестися. І одразу ж логічне запитання. Чи не фігньою займається директор нашого дослідницького центру? Але зараз не про це. Ми знайшли людину, яка не побоялася розказати нам всю правду. Але задля її безпеки ми змінили її ім'я. Ви знаєте, для того, щоб спасти із цього рабства хоча б дівчинок, був створений жінський квартал. Но иногда, по ночам, меня мучает мысль, что я могла бы спасти и больше. Більш детальніше дивіться в ТСН «Тиждень» одразу після «Ліги сміху», якщо «Ліга сміху» після цього сюжету ще буде. До зустрічі! Шановні друзі, ви знаєте, якщо говорити чесно, ми ніби сім'я. А для Ліги сміху ми немов діти. І так виходить, що більшість дітей приїжджають в гості частіше, а старші діти тільки на свята. VIP Тернопіль, зустрінемося на Пасху! Дякую! Так, без них ніяк, запрети нас діалу! VIP Тернопіль, дякуємо! Дякуємо! Дякуємо, молодці!